Під час теракту загинула одна громадянка України. Насправді вона отримала поранення важкі і померла вже в лікарні на операційному столі. Мешканка Одеси 79-го року народження. Отримали поранення троє осіб. Одна особа з легко поранення до лікарні практично звертався. Це чоловік цієї загиблої одеситки. Стані нормально, вони ходять не в лікарні. І дві особи знаходяться в лікарні з середньою тяжкістю пораненнями. Все насправді гнітюче, але чи то люди призвичаються, чи якісь інші інформаційні приводи відвертають увагу від цієї трагедії. Але Туреччина країна, яка веде війну вже не один рік. І, ну не скажу грубо, але в певній мірі до якихось таких стресових речей, хоча не пояснити важко, але сприймаються вони не так шокуючі, наприклад, для країн західної Європи, які перебувають в трошки іншій ситуації.